Зіпсоване свято. Замість квітів і подарунків, лайки та тілесні ушкодження. 8 березня мешканка Дніпра Ольга зустріла у поліцейському відділку. Все почалося з виклику таксі. За словами жінки, водій раптом відмовився від заказу та накинувся на неї зі стусанами. Напад встигла зняти на телефон. Проте сам водій стверджує, жінку не чіпав. А зафільмоване відео – провокація. У ситуації розбирався наш В'ячеслав Куліш. Інцидент стався біля цього під'їзду по вулиці Миколи Міхновського у Дніпрі. 31-річна Ольга викликала таксі. За словами жінки, водій вилаяв їх з мамою і відмовився від заказу. Коли Ольга попросила повернути гроші і почала знімати на телефон, таксист перейшов до рукопашної. Вирваний шмат волосся, подряпини на руках і розбитий телефон. Такі наслідки бійки, стверджує Ольга. Ми ж в легких платьях, тільки зверху там верхня одежда, під'їхало не туда, куда надо. И после того, как он подъехал не туда, я подумала, что он не сильно ориентируется. И мы с мамой сказали ему, что надо вот здесь вот поворачивать. Он приехал дальше, приехал поворот. После этого водитель сказал, чтобы мы выходили. Пошли, Оль, пошли, выходи. Я заплатила, чего я должна выходить? Водій таксі Ігор розказує інше. Жінка була на підпитку та постійно його провокувала. Мовляв, він не бив пасажирку, а витягнув Ольгу з машини, бо та не реагувала на його прохання залишити авто. Я не встиг заблокувати двері. Тобто в цій ситуації вже треба було, так як вона себе вже вела так грубо, треба було вже заблокувати двері і відмовитися від цього заказу і їхати. Ви бачили там по відео, по фотографіям мою комплекцію? У мене близько 1,90 метра. Рост 135 кілограм весь. Якщо б я ударив чоловіка. На місце події приїхала поліція, яку викликала пасажирка. Учасників конфлікту доправили до відділення. Ольга написала заяву. Я хочу, щоб просто такі люди, неадекватні, не працювали в таксі. Я вважаю, що йому з людьми взагалі працювати запрещено. Поки ми ждали поліцію, вона стояла возле сусіднього дому. Полчаса где-то с мамой вот на улице, на свежем воздухе, и к ним пришла такая мысль, идея. А давайте что-то с ним сделаем, подставим его как-то. Тобто в тот момент, когда подъехала полиция, они подходят, говорят, а вот он нам волосы вырвал, а вот он нам телефон разбил, а вот он мне палец разбил. Служба таксі, у якій працював Ігор, оплатила ремонт телефону, а самого водія звільнила. У поліції відкрили кримінальне впровадження, триває слідство. Наразі за вказаним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». В рамках відкритого кримінального провадження будуть з'ясовані всі деталі цього інциденту. Чоловіку загрожує або штраф, або до 1 року виправних робіт. В'ячеслав Куліш, Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».